вже ця монобільшість ухвалила ще один закон, так званий річковий транспорт, що дозволить під прапорами інших держав використовувати кораблі у нас на території України. І, до речі, більшість з них приїдуть сюди тільки для того, щоб тут стати металобрухтом і залишитися. Соромно. В Україні хочуть розвивати ринок річкових перевезень, пустити туди іноземних перевізників, спростити бюрократичні процеси і привести наші закони у відповідність із європейськими. Усе, аби зробити подорожі річками комфортнішими, а галузь привабливою для інвестицій. Погодьтесь, це просто талант українських політиків. Усе хороше, що відбувається в Україні, змішувати із брудом. Отак і з річковим транспортом у словах Цимбалюка. Соромно. Ну, на жаль, влада Зеленського демонструє таку жахливу послідовність у наступу на ЗМІ і згортанні свободи слова як засадничого принципу правової демократичної держави, як на конституційну цінність. Соромно. Підставою для закриття каналів 112 Україна, ZIK та NewsOne була загроза, яку ці медіа несли для державного суверенітету. Вони були рупорами пропаганди країни-агресора. Закриття інструментів ворожої пропаганди, яка несе загрозу стабільності України, це не наступ на свободу слова і не порушення принципів демократії. На щастя, вже понад півроку канали Медведчука під санкціями РНБО. На жаль, до депутатів проросійської ОПЗЖ так і не дійшло. Чому їхні улюблені майданчики для поширення брехні закрили? Соромно. У нас є купа антикорупційних органів, які вміють чіплятися за якісь нікому не потрібні формальності і робити на цьому показники, а повертати в бюджет там, типу, 14 тисяч чи ще щось, або там навіть якісь мільйони. Ну це для при багатомільярдних статках, точніше, витратах на їхнє утримання, то це просто смішно. Соромно. Робота антикорупційних органів справді не ідеальна, але не все так критично, як каже депутат. Витрати на НАБУ, на ЗК і САП не багатомільярдні. У 2021 році на діяльність НАБУ мають виділити 1 мільярд 65 мільйонів гривень, на НАЗК – 1 мільярд 145 мільйонів гривень, на САП – трохи більше 135 мільйонів гривень. Водночас, лише завдяки роботі НАБУ і САП у 2020 році до держбюджету вдалося повернути 2 мільярди гривень. Протягом останніх 5 років заощадили 8 мільярдів гривень. В Україні і без того вистачає проблем із корупцією. І підривати довіру громадян до антикорупційних установ зайвий раз – просто соромно. І головне, що вони зробили, і це питання до Порошенка, до його урядів і до його більшості, вони завели Україну оцей глухий кут зовнішнього управління. Соромно. Ані МВФ, ані США, ані ЄС, ані будь-хто ще не визначає українську політику. Вони лише дають рекомендації щодо необхідних реформ. Виконуєш умови – отримуєш кредити. А разом із ними і стійку економіку. Тобто саме Україна у першу чергу зацікавлена у виконанні умов, а не примарні зовнішні куратори. Про зовнішнє управління дуже часто говорять політики, яким невигідно, щоб Україна була частиною західного світу. Бо в країні із прозорими держструктурами та сильним громадським контролем красти складніше. Чи не так, пане Кучеренко? Соромно. Сьогодні з протягнутою рукою влада стоїть до МВФ за грошима позичити 2 мільярди 700 мільйонів гривень, нібито нам у доларів, нібито Україні дають ці гроші. Але куди вони одразу подінуться? Ми сплатимо одразу відсотки. Соромно. У серпні Україна отримала від фонду 2 мільярди 700 мільйонів доларів на боротьбу із наслідками пандемії, а не черговий кредит. Ці 2 мільярди 700 мільйонів повертати не потрібно. Кредити від МВФ зазвичай поповнюють резерви Нацбанку, щоб у разі потреби підтримувати курс національної валюти. Або йдуть в бюджет, зокрема на виплату попередніх боргів. І це нормальна практика для багатьох країн. Шахов часто виступає проти співпраці України із міжнародними партнерами, а повернення кредитів навіть називає репараціями. Тому і не дивно, що цього разу депутат все поплутав. Соромно.